Зараз буду закривати дуже смачненький перчик на зиму, який ідеально підійде до салатів, на всякі закуски додати, чи там можна його просто розрізати всередину, сирок закрутити, такий рулетик зробити. Ну, на новорічний стіл в мене цей перчик вже декілька років є постійно. Просто ідеальна закуска. Так що сьогодні на вечір, надіюся, встигну вже його змонтувати і закинути. І ще такі кришки класні. Особливо мені оця подобається. Де руська курка на тризубі. Супер.